Віктору Совінському 83. Каже, сьогодні взяв з собою маску, рукавички і ручку. Я хотів бачити, перш за все, те, щоб наша молодь залишалася на Україні. Працівниця виборчої комісії Христина Пришляк видає бюлетені пенсіонеру Михайлу Попику. Каже, загалом видала вже більше сотні. Важкість в кількості бюлетнів, бо 4 бюлетні – це складно, щоб не заплутатись і все правильно видати людям. Єдиний на рахунок чого ми от контактуємо з людьми, що вони нас запитують, як правильно яку відмітку ставити. Михайло Попик розповідає, чекав, щоб проголосувати близько 40 хвилин. Про кандидатів дізнавався з газет і телебачення. Хоча детально, ні, ну, поверхностно, по крайній мірі, так. Ну, інформації, якщо взяти в загальному, то інформації було маловато. Діана Ярошенко, Володимир Заболотний. Новини на Суспільному. Тернопільщина.